Коломийський Карпатець їде на Вінниччину. Завод «Коломия Сільмаш» виготовив навантажувач, який тепер слугуватиме сільському господарству у Вінницькій області. Аналогів нашому Карпатцю немає на території пострадянських країн. Тепер адміністрація та працівники сподіваються, розпочнеться нове життя колишнього заводу-гіганта. Василь Баскевич оглядає навантажувач. Він – представник сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Поділля» із Вінницької області. Це підприємство замовило на Коломия Сільмаші «Карпатець». Чоловік розповідає, альтернативи нашій спеціалізованій техніці немає. У них вже є такий навантажувач, він успішно працює 23 роки. Тому питання, де замовити ще один, навіть не виникало. У нас є погрузчик, такий точно, йому вже 23 роки. Ми вирішили вже придбати нового, то вже так більше йде на запчасті, як за нього. Та ми вирішили вже придбати іменно такого самого, як він і був. В сільському господарстві тільки для погрузки бурака, стройматеріалів, гною, все використовуємо його на всіх роботах. Зараз він вже більш продуктивність в нього лучше, в нього так, то в нього були там причини, відходили бортові редуктора, зараз їх вже немає. То розпреділителі текли, зараз вже вони поставили другі розпреділителі, імпортні, більш надійні. Так, і двигун вже більш надійний тут, більш він вже современніший. Ми іменно його хотіли. Найбільше радіють результату своєї роботи адміністрація та працівники заводу. Голова правління Ігор Зарічний розповідає, його вартість – 960 тисяч гривень. Що цікаво, Коломия Сільмаш із замовником працював за передоплатою і не підвів його. Це для нас дуже приємна подія в новому році, тому що розпочали з того, що виготовили навантажувач, за що отримали гроші. Наш замовник з Вінницької області, це вже другий навантажувач, який ми туди будемо відправляти. Якщо б кожна область нас замовила два навантажувача, то Сільмаш був би забезпечений роботою на 2 роки. Тому для нас це дуже важливо. Ми будемо далі працювати над вдосконаленням нашої техніки. Тепер сільмашівці, які хочуть і вміють виготовляти унікальні навантажувачі, серед них і Карпатець, сподіваються, гарний початок 2016-го матиме своє позитивне продовження. Адже такі спецмашини можуть дуже знадобитися в кожній області України.